Швердбот з Київ, який брав участь у регаті на Кубок портів Чорного моря, перекинувся біля причалу рятувальної станції на пляжі Ланжерон. Стало відомо, що капітан не впорався з керуванням, коли яхту поривом вітру перекинуло на бік. Скіф перекинувся і пішов на дно, всередині був його господар. На щастя, яхтсмена швидко дістали рятувальники. Потім, за допомогою скутерів, швердбот підтягли до рятувальної бази. Цікаво, що напередодні оголосили штормове попередження. Проте капітан яхти, а головне організатори регати, застереження проігнорували.